Материнські сльози і гордість за новобранців. Біля сотні призовників проводжали до Збройних сил України, біля меморіалу загиблим воїнам-інтернаціоналістам. Самі хлопці кажуть, йти до армії зовсім не бояться і пишаються майбутнім статусом захисника вітчизни. Подробиці дивіться у сюжеті Наталки Лисикарбовської. У рядах новобранців і В'ячеслав Щербина. Він зізнається, вже знає, у яку частину потрапить. Все вже відомо, тому й не страшно. Гордість, сама гордість. Переживала мамка, дуже переживала, плакала. Неподалік від призовників – рідні. Немножко нервничаю, звісно, але настраюсь на краще. Матері мають що побажати своїм синам. Здоров'я, щоб він був настоящим защитником нашої України. Хочу, щоб я гордилась їм, щоб він мене радував. Військові кажуть, на цей раз відправляють на службу сотню призовників. Спочатку хлопці будуть тренуватися у навчальних центрах. Будуть розподілені до військових частин і будуть в подальшому проходити службу в підрозділах забезпечення. Жоден призовник, який буде призваний на строкову військову службу, не відправляється до зони проведення АТО. Завершили захід маршем. Наталка Лисик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини СТС.